коли ухвалювали закон про мову, власне, це, який оспорюють, я його критикувала. Хоча я дуже активно виступала за те, що такий закон потрібний. Більше того, я напередодні кілька років ходила і всіх трясла, і депутатів, і всіх, щоб пора уже ухвалювати такий закон. Але коли його уже написали і ухвалили, я критикувала його, бо я вважаю, що цей закон краде в українців час. Уявіть собі, якби цей закон та був ухвалений 5 років тому, коли минула влада прийшла, власне, у владні кабінети. Уявіть собі, що уже 5 років, як на телебаченні, 90% була б українська мова. А ми ці роки втратили, і їх нічим уже не компенсуєш, їх не повернеш. Коли цей закон ухвалили, я його критикувала за те, що тільки в 24-му році ми зможемо вимагати телебачення 90% української мови. І це ще 4 додаткових роки, а 5 втрачених і 4, яких нам ще чекати, це 9 втрачених років, які мають українці. Це тільки про телебачення ми говоримо. Що вже говорити про те ЗНО, яке ж в 30-му році буде повністю українською мовою. І от за таку дуже слабкий, я вважаю, цей закон, і за те, що ці роки були втрачені, я його критикувала. Але сьогодні така ситуація, що я його змушена відстоювати і обороняти від цього ОПЗЖ. Ну, по-перше, з надією, що ми його підсилимо. По-друге, ну, ми ж колись ж дочекаємося, що ці норми, які ухвалені, вони вступлять в дію. А по-третє, цей закон і ця ситуація із ОПОБЛОКом говорить лише про одне, що російська колона, п'ята колона, і ці всі русські еміри, Медведчуки, Бойки, Рабіновичі і вся ця гоп-компанія, навіть при такому розкритикованому мною, слабкому, на мою думку, законі, вони не заспокоїлися. Вони навіть його хочуть знищити, ліквідувати, скасувати, щоб тільки не дати українцям право на свій простір, право на свою мову, на телебаченні в освіті. Ну, вони працюють на свого виборця, на свою аудиторію. Так, але треба говорити ще і про те, що вони просто, ну так, вони не просто на виборця працюють. Візьмемо Медведчука, який, ми говоримо про те, що він в попередній частині подав в суд за те, щоб не згадували його там ім'я, так, у фільмах і в книжках про Василя Стуса. Але я перепрошую, Медведчук був адвокатом Стуса? Був. Він доклався до того, що Стуса арештували? Доклався, про це говорить не я, а про це залишилося багато свідчень тих людей. Чи поміняв він свою позицію? Ні, не поміняв. Тоді він був проти українського Стуса, який був за українську країну. І сьогодні, протягом уже скільки десятків років пройшло, а він продовжує бути проти України, проти українців, які хочуть своєї України. І, власне, тому він виступає проти цього закону, і вся його компанія проти цього закону. Тобто, вони заспокоюються лише тоді, коли вони повністю знищать українську мову і повернуть домінування російської мови. Про що це говорить? Про це говорить... Це говорить лише про одне. Українці, досить говорити про якісь поступки, досить говорити про якусь надуману недотримання якоїсь там толерантності і так далі. Ми нікого не розстрілюємо, як розстрілювали нас, ми нікого на шибеницю не ведемо, як вели нас, ми нікого не закопуємо в биківнях і в інших лісах, як закопували нас, ми нікого не голодомором не мучимо, в Соловки не вивозимо. Ми просто вимагаємо кулаком по столу, українська мова повинна бути. Всі інші... Thank you.